Добрий день, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі «Італійська кухня» українки Валентини. Сьогодні будемо готувати чудову начинку до вареників, пирогів, пиріжків, налисників, рулетів. Для приготування начинки треба взяти 200 грамів меленого відвареного м'яса, 600 грамів відвареної меленої картоплі, 270 грамів меленого квашеної капусти, одну велику цибулину нарізану кубиками, сіль та перець за смаком. На розігріту пательню виливаємо 2 столових ложки олії та обсмажуємо нарізану цибулю до м'якості і золотистості, періодично помішуючи. Далі до цибулі засипаємо квашену капусту, перемелену на м'ясорубці. Смажимо буквально пару хвилин при змішуванні. Далі у миску до меленої картоплі додаємо попередньо відварене та змелене до стану п'юре м'ясо. Потім всипаємо засмажку з цибулею та капустою, а також сіль і перець за смаком. Все ретельно перемішуємо і наша начинка до гречаних вареників готова. Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку смачну начинку. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного вам дня!